Привіт, друзі! З наступаючим Новим роком вас! В ефірі новорічна, мегапозитивна програма у ритмі. Та ми – Адам Гнатюк та Інна Берчишин. Новий рік – свято, від якого всі чекають чогось особливого і насамперед нового. Кажуть, що за день до Нового року потрібно викинути усі образи та зайві речі, які були в минулому році. Адже Новий рік – це нова сторінка у вашому житті. І як ви його розпочнете, залежить тільки від вас самих. А якщо ваш Новий рік розпочнеться з перегляду програми у ритмі, то все буде просто круто. Інформація прозвучала на правах реклами. Так, отже, Адаме, а як ти плануєш святкувати свій Новий рік? Все дуже скромно. Кожного року в нас з сім'єю є традиція. Що, йти в баню? Ну, в баню теж, але це пізніше. Кожного року ми з батьками їдемо святкувати Новий рік в Карпати. Там особлива атмосфера для святкування Нового року. Спочатку ми катаємось на лижах, санках, а потім йдемо у ресторан, вже аби святкувати Новий рік. Дуже скромно. Особливе святкування у ресторані. Кажуть, ціни на новорічну ніч просто кусаються. І не тільки у Карпатах. Оскільки обійдеться святкування Нового року у нашому місті та поза його межами. Далі у нашому сюжеті. Новорічні привітики усім! Новий рік – це чудовий час для відпочинку. Святкування Нового року вже давно стало традицією у багатьох країнах світу, в тому числі і в Україні. Відпочинок на Новий рік може стати однією з найяскравіших подій у вашому житті. Символом прийдешнього Нового року буде жовта земляна свинка. А напередодні свят варто подумати, де і коли відзначати Новий рік. Зараз популярною стає тенденція святкувати не вдома, не біля сімейного вогнища, а у міських чи позаміських ресторанах. А ще на морських та гірськолижних курортах, українських або закордонних. Ну, у ресторанах усе дуже просто. Святкова-шоу-програма – це співочі гурти, танцювальні колективи та традиційні Дід Мороз та Снігурочка. А ще смачна кухня, страви якої обговорюють заздалегідь. Але коштують такі свята відповідно – від 600 до 3500 гривень на одну особу. Скажімо, не дешево, як для нашого міста. Де і за скільки обійдеться це свято поза межами нашого міста? Про це ми дізнаємося у справжнього експерта туристичної справи. Доброго дня. Добрий день. Марія, розкажіть нам, будь ласка, які святкові тури пропонують на новорічні свята? На новорічні свята багато є турів. Саме добре продається і можна відпочити в Україні. Є багато турів в Європі, там дуже гарна новорічна казкова казка, новорічна. І також є за кордон, на моря. Там дуже гарно і весело. Проводять всі наші українці Новий рік. А яка вартість туру по Україні? Якщо ми їдемо в Україну, значить ми розглядаємо сніг. А сніг у нас в Карпатах. Це є Буковель, там завжди є сніг. Ну, вартість на 3 доби, тобто 3 ночі, щоб 29, 30, 31 відпочити, приблизно становить 6900 гривень з особи. Це з харчуванням, з проживанням. Додатково оплачується новорічна вечеря. Ну, це Буковель. Дешевше можна в Трускавці. Трускавець приблизно він, десь 2900, це десь 100 доларів коштує на особу на 3 ночі з харчуванням, з проживанням. Ну, Трускавець не завжди є сніг. Можна поїхати за кордон. Це є автобусні тури, вони включають виїзди зі Львова. Але, якщо ми святкуємо, наприклад, Будапешт, то там 70 євро з особи. Це є тур на 2 ночі, 4 дня. Такий тур вихідного дня. Але він включає 31 грудня, щоб відпочити на Новому році в Будапешті. Якщо ми беремо Польщу, Польща йде дорожче. Польща приблизно, вона 50 євро, але додатково коштує їхня вечеря. Вечеря з особи десь 40 євро буде коштувати. Дуже гарний Новий рік в Празі, в Чехії. Но цей тур вартує від 100 євро, тому що ви бачите і Прагу, і ще якусь країну. Або Дрезден, або Польщу. Ну і найкращий Новий рік – це Париж. Ейфелева вежа, там особливий святковий настрій, там особливі святкові розпродажі. Но Париж обійдеться 160 євро. І Париж, ви три країни дивитесь. Ви дивитесь Прагу, Париж,
може бути Німеччина, може бути Польща, тобто і через це ціна трішки дорожча. А у теплих країнах які святкування пропонують там? Теплі країни – це екзотичні, це коли в нас сніг, а там тепло, море, сонце, немає снігу і немає ялинок. Вони ростуть вони там. І вони, от я була в багатьох країнах, де Новий рік теплих, саме, скажімо, дешевше і доступне – це є Єгипет. Вони гарно прикрашають готелі, пляжі, новорічні вечері. Він обійдеться приблизно на одну особу від $200. Це якщо ми на тиждень вилітаємо і 31 грудня святкуємо в Єгипті. Но додатково оця новорічна вечеря від $30 на людину. Діти там на 50% платять. Але в них дуже цікаво, вони то штучну ялинку прикрашають, а на території готелі вони прикрашають пальми. Ну, але це дуже для нас, як коли ми привикли святкувати Новий рік в снігу, то для нас це дуже особливо, коли ми плаваємо в морі шампанським і знаємо, що це Новий рік. Дякую вам за цікаву розмову і щасливого Нового року. Дякую вам, гарного вам святкування. Що б ви не запланували, часу, щоб чудово відпочити на Новий рік та Різдво, буде достатньо. Адже цьому сприяють довгі новорічні канікули. А я бажаю вам класного настрою та щасливого Нового року. До зустрічі, па-па! Інно, а ти де плануєш святкувати Новий рік? Ну, для мене Новий рік – це сімейне свято, тому ми його святкуємо вдома. Спочатку ми усі збираємося, до нас приїжджають бабусі, дідусі. Потім ми готуємо різні смаколики, прикрашаємо ялинку, а тоді за новорічним столом обмінюємося побажаннями. До речі, про побажання. Кажуть, щоб такого побажати, аби потім самому не заздрити. Такого я ще не чула. Думаю, ця приказка дійна на усіх. Та й сподіваюся, що побажання у новому році будуть тільки щирими. Саме про це наша наступна рубрика «Власна думка». Дивимося. Привіт усім! І з Новим роком! В кожній країні це свято відзначають по-своєму. Одні викидають старі речі, інші напередодні Нового року викидають старі думки. І входять в наступний рік з новими, світлими мріями, які окриляють і надихають на вчинки і дії. З дитинства ми мріємо про свято Нового року як про щось сказкове та чарівне. І сьогодні на деякий час я стану чарівником і за кожне гарне побажання роздаватиму солодощі. Ходімо зі мною! Незабаром Новий рік! Що б ви хотіли побажати своїм друзям у це свято? Щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб збувалися всі мрії. А що б ви побажали собі у Новий рік? Теж те саме. Дякуємо за гарне побажання. Я вам даю подаруночок. Дякую. Веселих вам свят. Дякую вам. Щастя, здоров'я, успіхів, здійснення мрій і всього найкращого. Гарне побажання. З наступаючим Новим роком. Ось вам подаруночок. Дякую. Що б ви хотіли побажати своїм друзям? Ну, щастя, здоров'я, все найкраще, щоб здійснилися їхні мрії. І вам теж подаруночок, гарних вам свят. Дякую. Саме основне – це міцного здоров'я, злагоди, достатку, затишку, не знаю, віри і надії. Всього-всього краще. Дякуємо за гарне побажання. Тримайте вам подаруночок. Веселих вам свят. Дякую. В першу чергу побажати, ну і не тільки тернополянам, а взагалі всім мешканцям нашої держави, це є миру. Щоб нарешті прийшов мир на нашу землю, щоб воїни повернулися всі живі-здорові в свої сім'ї. Хто десь був поранений, щоб вилікувався благополучно. Ну і основне – це здоров'я. Тому що коли будуть всі здорові, це саме головне, чого не купиш за гроші. Ну а все решта, воно якось само собою буде все грасти. Сподіваємося, що ваші побажання здійсняться. Ось вам невеличкий подаруночок. Гарних Дякую. Вам свят. Дякуємо, також гарного дня. Здоров'я, щастя, гарних оцінок в школі. Дуже гарне побажання. Тримай за нього подаруночок. Гарного тобі Нового року. Головне – здоров'я і миру. Всього-всього, що можна тепер бажати. І настрою, новорічного настрою. Падав дощ, але і сніжок був. Здоров'я, щастя і веселі святкувати Новий рік. Дякуємо за гарне побажання. Тримай подаруночок. Гарних вам свят. Новий рік – це завжди очікування якоїсь сказки.
І я хочу вам побажати, щоб всі очікування здійснилися. Нехай все хороше множиться, а все погане залишається у старому році. Нехай кожен день Нового року дарує вам радість і щастя, перетворюючи все ваше життя на свято. З вами була Тетяна Кульпа. Люблю і цілую. До зустрічі! Дякуємо, стільки побажань, у мене одразу з'явився новорічний настрій. Таке відчуття, наче за мить настане Новий рік. Я вже відчуваю запах новорічної ялинки, мандаринок. Адаме, а з чим у тебе асоціюється новорічне свято? Ну, у мене з лижами, кучугурами снігу. Я так і знала. А що з подарунками? Як я люблю подарунки, особливо новорічні. Це такі приємні сюрпризи. Ну, звичайно ж, але, на мою думку, одна з найважчих задач на Новий рік – це підібрати всім подарунки. Ну, що можна подарувати у новорічну ніч? Для цього у нас є рубрика «Топ-5 подарунків». Дивимось! Привіт усі! Новорічні свята вже наближаються. Часу задуматись лишилось не так і багато. Варто задуматись над новорічними подарунками. Звісно, можна купити щось дуже потрібне, можна подарувати сувеніри, а можна зробити так, щоб ваші близькі і рідні назавжди запам'ятали ці новорічні свята. Для цього подаруйте їм що-небудь оригінальне та незвичайне. Пропоную вам топ-5 ідей незвичайних та оригінальних подарунків. Отож, подарунок номер 1 – оригінальний пазл. Зараз можна замовити таку послугу. Ви приносите у студію фотографію себе або своєї сім'ї і за деякий час отримуєте справжній великий пазл. Подарунок номер 2 – небо у діамантах. Чудовий новорічний подарунок. Купіть в магазині флуоресцентні зірочки і непомітно для рідних наклейте їх на стелю над ліжком. Можна викласти за допомогою зірочок сузір'я і навіть купити планети. Це створить романтичний настрій, адже Новий рік – це неочікувані дива. Подарунок номер 3 – принти на одязі. Подаруйте усім членам вашої родини футболки із принтом, на якому буде зображена ваша сім'я. Подібні принти ви можете зробити і на чашках, мишках або інших предметах, які часто попадаються під руку. Подарунок номер 4 – абонемент на навчання або майстер-класи. Ніколи не пізно навчатися нового. Новий рік – це час, коли варто спробувати те, про що мріяли, однак постійно шукали виправдання своїй бездіяльності. І нарешті подарунок номер 5 – оригінальний торт. Солодкий новорічний подарунок – найкраща прикраса свята. Якщо ваші друзі – шанувальники футболу, подаруйте їм торт у вигляді футбольного м'яча. Своїм рідним та друзям можете подарувати торт у вигляді Діда Мороза або символа прийдешнього Нового року – смішного поросяти. Проявіть фантазію, і ваші гості обов'язково це оцінять. Зробіть Новий рік справді чарівним для вас та ваших близьких. Мрійте та правильно загадуйте бажання. І тоді прийдешній Новий рік принесе вам лише сильні позитивні емоції. Чого я вам щиро бажаю. З вами був я, Олександр Стаднік. З Новим роком, па-па! Дякуємо рубриці «Топ-5 подарунків». Отож, ти визначився щодо подарунків. Який, на твою думку, буде найкращим? Я думаю, що подарую сімейний пазл. Ну, взагалі, дуже оригінальний подарунок і цікава гра для всієї сім'ї. А ти визначилась? Я хотіла би оригінальний тортик чи тістечка, але зробити власними руками. Ну, у чому проблема? Тобі знайти рецепт? Ти думаєш, проблема у рецепті? Солодощі – це не просто печене тісто, перемащене маслом. Це шедевр. Але як його приготувати? Подруго, це новорічна програма, тому дива трапляються. Друзі, зараз рубрика «Поради експерта» саме для тих, хто хоче дивувати. Дивимось! Привітики усім! До Нового року залишилось зовсім мало часу, але багато з нас ще не підготували подарунки для близьких та рідних. Незважаючи на різноманітність асортименту в магазинах, знайти щось цікаве та неповторне не так вже й легко. Безпрограшний варіант – солодкі частування. Їх приємно отримувати і дітям, і дорослим. Кожен ласун буде у захваті від такого презенту. На усіх сайтах у інтернеті пишуть, якщо проявити хоч трішки фантазії, у вас вийдуть неперевершені подарунки для близьких. Я ж вирішила прислухатись до порад інтернет-користувачів та приготувати смаколик своїми руками. Отож, сьогодні готуватиму мій улюблений смаколик – тірамісу. Для цього нам необхідно печиво савоярді, сир маскарпоне, яйця, цукор, кава та ром для аромату. Спочатку ми відділяємо жовтки від білків. До жовтків додаємо 4 ложки цукру.
ちサンタさん、時々トナカイ。夜半過ぎよりプレゼント高気圧が世界中を覆い、翌朝には笑顔が。Збиваємо жовтки та білки окремо міксером. Зараз до маси додаємо сир маскарпоне. Для запаху додаємо 2 столових ложки рому. Та знову збиваємо міксером. Отож, маса для тірамісу у нас готова. В каву, в яку будемо опускати савоярді, потрібно додати цукру. Занурюємо савоярді у каву та викладаємо у вигляді торта. Заливаємо печиво масою. Ось і все, наш тірамісу готовий. Експериментуйте, готуйте, і нехай ваш святковий стіл буде неперевершеним. З Новим роком! Цілую, люблю, па-па! Дякуємо за бомбезний майстер-клас. До речі, я уже теж записала рецепт та покрокову інструкцію. Як то кажуть, ще не усе втрачено. Так, місце святкування є, подарунки є, залишилось... О, ні. Найбільша проблема людства перед святами – що одягнути? Ще й у рік свині. Клас! Ти вічно усе драматизуєш. Як там кажуть, чи не все втрачено? Друзі, дивимось рубрику «Стиль на всі 100». Вітаю усіх! З вами рубрика «Стиль на всі 100». Та я – Анастасія Бачинська. У Нового року є незмінні традиції, які ми з вами стараємось дотримуватися. Прикрашаємо ялинки, прикрашаємо свій будинок, накриваємо святковий стіл і, звичайно ж, вибираємо святкове вбрання. Ці атрибути можуть змінюватись від того, яка тварина, згідно з китайським гороскопом, буде символом прийдешнього року. 2019 рік підійде під знаком жовтої земляної свині. Він завершує 12-річний круговий цикл, а це значить, що святкування має пройти з розмахом, але при цьому всі правила свині мають бути дотримані. За легендою, тим, хто догодить цій тварині новорічну ніч, протягом 365 днів буде супроводжувати фінансова удача. Так що ж одягнути на святкування нового 2019 року, щоб свинка залишилася задоволена? Перш за все, потрібно визначити, у якому кольорі зустрічати 2019 рік. Ключові слова у назві символів – жовта та земляна. Отже, саме таким відтінкам потрібно надавати перевагу. У тренді є колірна природня гама, до якої входять зелений, жовтий та коричневий. Модні стилісти рекомендують трендовий відтінок жовтого пряна гірчиця. Це чудовий екзотичний колір, який додає до вашого яскравого образу шик і харизму. Ще одна альтернатива жовтому може бути золотий, який зробить кожну дівчину зіркою новорічної вечірки. Металізовані тканини і пайетки є абсолютний хіт вже кілька сезонів поспіль. Проте стримана свинка диктує свої правила і рекомендує зробити акцент лише на одному варіанті вашого одягу. Це або топ, або спідниця, штани, або ж плаття. При цьому макіяж і аксесуари мають бути більш стриманим. Такий блискучий варіант вашого образу чудово підійде для святкування поза домом, у клубі, на корпоративі або ж у великій компанії. Краще всього орієнтуватись на обставини зустрічі свята. Варіанти чоловічих костюмів для зустрічі 2019 року. Смокінг для офіційних офісних заходів з колегами. Оксамитовий костюм на корпоратив. Светер та джинси підійдуть для святкування у клубі. Смішний світшот новорічної тематики з оленями та Санта-Клаусом класно підійде для заміських зустрічей та домашніх. Чорний колір варто замінити коричневим або бежевим. Також доречні будуть темно-сині та темно-бордові кольори.
Хлопцям можна вибрати рожеві, кавові або перламутрові сорочки та футболки. Вони підійдуть як під піджак, так і в якості самостійного елементу одягу. Новим трендом поступово стають брошки, розшиті камінням або бісером, або ж виготовлені з фетру чи шкіри. Піком вишиканості буде брошка у вигляді символу року. Свинка гарно прикрасить чоловічий або жіночий костюм, або шарф, хустку та головний убір. Завершуючи розповідь про те, у чому ж зустрічати новий 2019 рік, слід ще раз зупинитися на основних правилах підбору одягу. Обов'язково потрібно врахувати тип вашої фігури та обставини зустрічі нового року. Також пам'ятайте, що аксесуари повинні доповнювати та диктувати стиль, а не перевантажувати створений вами образ. Я бажаю вам мега позитивного святкування 2019 року. Побачимось! Па-па! Дякуємо рубриці «Стилю». Все, я вирішила. Сукня золотого кольору, накидка з пайєток, брошка... Вибач, це не занадто. Не перевантажуй свій образ. На мою думку, буде добре, якщо ти одягнеш, наприклад, коротку гірчичну спідницю з блузою, з невеличкими стразами та з брошкою. Все, друзі, у мене з'явився особистий стиліст. Ти знаєш, мені навіть подобається. Можемо співпрацювати. Гаразд, ти будеш мені пекти тортики, а я буду твоїм стилістом. Домовились. Друзі, а наша святкова програма підходить до завершення. Ми бажаємо вам у новому році щастя, радості. Здійснення усіх ваших мрій. З вами були ми, Адам Гнатюк та Інна Берчишин. З Новим роком! Па-па! Па-па.